Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генезарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч трудившись, ми нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили силу селенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. Вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його і усіх, хто був з ними. Також Якова і Йоанна, синів Заведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо, яким чином Петро формувався в апостола. Коли ми чуємо про покликання апостолів, чи про те, що Ісус покликав апостолів, чи що апостоли пішли за Ісусом, у нас це часом може в нашій уяві сформулюватися приблизно як щось таке, як просто взяли і пішли. І все вже, і тепер це вже апостоли. Не мов би це відбулося миттєво. Не миттєво, тому що так само, як ми з вами пригадуємо про дуже важливу подію, коли Ісуса розіп'яли, апостоли розбіглися, то Петро і його спільники, як тут чуємо це слово, хоча в нашій теперішній мові слово «спільники», як правило, використовується у негативній конотації, не просто партнер по якомусь там бізнесу, по якій справі, ось тут рибний бізнес був, а спільники використовуються як щось таке негативне. Так от, Петро разом з своїми спільниками, з апостолами, коли Ісуса повели на розіп'яття, на бичування, щось там десь там намагалися йти, потім Петра вгадує служниця, словом, вони розбігаються, розтікаються. Під хрестом їх немає. Вони бояться за себе. І потім Ісус воскреслий до них приходить, а вони займаються тим, що вміють робити. Вони ловили рибу. Так само тут, в цій ситуації, ми читаємо в вчорашньому тексті, сьогодні в нас було Лука, 5 розділ, вчора ми читали Лука, 4 розділ, про Симона, про тещу, словом, Ісус вже покликав Петра, Петро вже йшов за Ісусом. Але тут виявляється, що ні, він так само прийшли там з тією тещою, в неї була гарячка. І потім апостоли знову вийшли і пішли ловити рибу.
Так вони вже ж апостоли. Чи рибалки. Вони все рівно повертаються до того, що вони вміли робити. Зверніть, будь ласка, увагу, що Петро, як ми читаємо, як тут зазначено, так часто повертається до свого заняття, до своєї професії, до того, що вміє робити. Набагато більше разів він повертається до стилю свого мислення, до своїх сформулювань, до ходу своєї думки, що от має бути саме так, а не інакше. Учителю, нехай на тебе це не прийде. Він далі думає по-земному. Він далі все-таки рибалка. Він ще не апостол. З нього формується апостол. В ньому дозріває апостол, але він ще не є апостолом. Я тут звертаю вашу увагу на те, що Ісус, водячи Петра та інших його товаришів, спільників, як сьогодні вже використали це слово, нехай буде, інших апостолів, він їх формує в апостолів. І вони починають щось розуміти, про що йдеться насправді, вже аж після Воскресіння. Після того, як почали чути і розуміти про те, що на них буде зіслано Святого Духа. Коли прийде Дух Утішитель, він вас всього навчить, про все напоумить. Тобто, для нас дуже важливо, щоб ми розуміли, що протягом цих років, протягом всіх цих подій, свідками яких були апостоли, протягом всього того часу вони з рибалок перетворилися на апостолів. Ще інакше. Не може людина просто, яка прочитала одну чи другу книжку, стати науковцем. Вона повинна діяти як науковець, досліджувати, перевіряти, звіряти, порівнювати багато джерел, проводити якісь великі дослідження. Не може людина, яка написала кілька рядків, вважати, що вона поет або письменник. Інтерв'ю у нас з письменницею було нещодавно. Якщо ви дивилися, так вона десь там згадувала в цьому чи в іншому інтерв'ю про те, що вона писала раніше, і взагалі цього в нашому інтерв'ю не було, що взагалі її перша книжка не видана. Бо перший млинець на Нівець. Перша книжка не пішла, вона її не опублікувала, тому що розуміє, що потрібно відточувати майстерність письменника. Дуже важливо зрозуміти, що в нашому житті проходять процеси різні. Процеси тіла, воно до якогось моменту дорослішає, а вже від якогось моменту старішає. І на це немає ради. Різноманітні процеси відбуваються з нашою совістю. Її можна сформувати, або вона може бути здеформованою. Так само людина, яка готується до якоїсь професії, так само неможливо зробити священика з хлопчика, який тільки прийшов до семінарії. Він мусить пройти через багато етапів, розуміючи, що таке навчання, розуміючи, що таке дисципліна, розуміючи, що таке багато-багато яких інших речей. Це цілий процес. Апостоли також мусили пройти процес. І тепер ми з вами зараз всі різні. От я священик, ви в основному миряни, хоча я знаю, що і священики деякі дивляться. Так само дивимося на це і повинні подивитися на Петра, щоб в Петрі побачити свій шлях. Яким чином змінююсь я? Яким чином змінюється моя поведінка? Яким чином я стаю дорослішим, дозрілішим? Не просто з роками, бо роки, хочемо ми того чи не хочемо, вони йдуть. Але як з роками ми стаємо більше учнями Христа? Або не стаємо? Петро, ми читаємо про нього, в нього така закручена спіраль. Ісус йому толкує, не доходить. І так по кругу. Дуже багато. Потім, аж от вчора, якщо ви дивилися інтерв'ю з отцем Романом Лабою, то навіть вже після того, як і було вже зійшестя Святого Духа, навіть як все він вже проповідує, вже творять церкву, збирають людей, за ними йде багато людей, вже далі все рівно. Тут м'ясо їсть,
з язичниками, а з юдеохристиянами не їсть. З тими один, з тими іншим. Ну і потім Павло його напоумив, сказав, що не годиться так робити. Тобто це ще не означало, що він вже досконалий і не мусить змінюватися, не мусить приймати ніяких зауважень. Це цілий процес. Процес довжиною в життя. І зараз я би дуже сильно хотів, щоб ми, дивлячись на ось цього Петра, який весь час повертається до своїх звичок, весь час повертається до своєї професії, він не знав, як це бути апостолом, як це бути учнем. У багатьох фрагментах показано, як це відбувається. От хоча б минулої неділі ми з вами читали про те, що Ісус йому прямим текстом каже: «Стань позаду мене, бо ти для мене є завадою. Ти стоїш переді мною. Якщо ти хочеш бути моїм учнем, стань за мною, наслідуй мене, роби так, як я роблю, а не кажи мені, як я маю робити». Дивіться, що Петро мусив пройти багато етапів в своєму власному розумінні, ким він є, ким він має бути і ким він не має бути. Це не відбулося миттєво. І тепер дивіться, кожен з нас має собі, умовно кажучи, якийсь список своїх справ. Які робить, або яких не робить, які робить, а мав би не робити, або яких не робить, а мав би робити. І дивимося на цей список справ і розуміємо, що роки йдуть, і якісь речі вдалося змінити, а якісь не вдається змінити. І ми повинні подивитися на це як на процес. Я буду робити те, до чого я звик. Я буду робити те, до чого я переконаний. Не буду робити чогось, в чому не бачу сенсу. Тому дуже важливо вміти помічати ці речі. Вміти бачити, ось ця звичка для мене є поганою. Ось ця річ, яку я роблю, є недоброю. Ось це потрібно викорінити, а ось це потрібно навчитися робити. Раз, другий, третій, п'ятий, десятий, місяць, кілька місяців. Можливо, з'явиться ця звичка, хоча, ну, не факт. Пізніше знову людина може махнути рукою і перестати якусь добру звичку робити знову. Ми постійно повертаємося до того, до протореної стежечки. От сюдою я звик ходити. Так само, як от десь є якась земельна ділянка, десь там проклали тротуар, а люди все рівно ходять стежкою. Того, що ну, 5 метрів можна зекономити. Це ж 0,00 доля секунди якоїсь там економиться при такій дорозі. Ну, от все рівно піду тудою. Ми любимо ходити скороченими стежками. Ми любимо ходити тими стежками, до яких ми звикли. Нам складно робити щось нове. І людина починає дозрівати в будь-якому плані, і в професійному плані. Це найочевидніше, це просто найкраще видно. Ми ж добре відрізняємо хорошого механіка від поганого, хорошого стоматолога від поганого, хорошого письменника від поганого. Ну, по всіх професіях так можна пройтися. Це починається тоді, коли людина постійно намагається зробити щось краще. Але це починається від того, коли людина розуміє: я чогось не розумію. Я не дотягую ще в цьому і в цьому. Мені потрібно ще вчитися, мені ще потрібно практикуватися, мені потрібно ще вдосконалюватися. І це сьогодні відбувається з Петром. Коли він, немов би, вже пішов за Ісусом, вони вже апостоли, вони вже прийшли до його додому. Вся та історія з тещою, але він все рівно повертається до рибальства. І тут потрібно йому було пройти, я сьогодні навіть на цьому не зупиняюся, тому що треба якось ці проповіді капіночку скорочувати. Дивіться, і він дивиться, у нього 2 човни риби, що він такий професіонал, він такий весь молодець, він такий, він вміє це робити, він вміє ловити рибу. І тут він бачить, що нічого він не вміє. Ісус сказав: закиньте сіті, куди? Вночі ловиться риба, не вдень. Куди закинь? Як закинь? Ну, про що ти говориш взагалі? Ми рибалки, ми фахівці. Та я вже на цьому зуби з'їв, в прямому і в переносному сенсі цього слова. Ну, але Ісус сказав, він зробив. І тут найсуттєвіший момент. Петро падає і каже: відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи.
Від цього моменту починається людське прозріння, коли людина розуміє, я помилявся, я грішний, мені потрібно змінитися, мені потрібно змінюватися. Я не знаю всього. Якщо я не знаю всього, то я готовий на те, щоб почути повчання. Якщо я не вмію всього, то я почну вчитися, бо я захочу зробити краще. Якщо я розумію своє обмеження, то я зможу ставати досконалішим. А якщо я вже все знаю, ніхто до мене не достукається. От я останнім часом вам приклади якісь там сповіді наводжу, але можете, ну так, щоб не тільки я вам щось казав, спитатися, ну якщо у вас буде якась така нагода, можливість, в якогось священика, от кого найгірше сповідати? Коли людині каже, що от має бути так, вона каже, ні, а от я думаю, ну трошки подібно, знаєте, коли от в людини вже, не знаю, якась там проблема, напухли пальці, якщо ще так далі піде, то прийдеться їх ампутувати. І людині каже, що, от, наприклад, не кури, бо в тебе від курева саме буде ця проблема, в тебе є дуже серйозна біда. А людина каже, ні, все рівно я курив, курю і буду курити, і не буду я цього змінювати. І ви мені не указ, що ви там жили, що ви там бачили, я краще знаю. Часом дивлюся на призначення молодих настоятелів по парафіях. І, ну, це вже прийшов той час, коли вже пора так казати. Я так дивлюся і думаю, бідолаха один з другим, того, що скільки разів він за своє священство ще наступних років хоча б з 20 почує фразу, що ти ще малий, ти нічого не знаєш. І буде казати, що це сповідь, буде казати, що це служба, що це проповідь, що це ще якісь інші речі. От його не будуть слухати. Чого ж? Ну, бо ще малий. Дорослішання починається від розуміння своєї обмеженості. Петро зумів з рибалки перетворитися на апостола, тому що він цей процес проходив. Кожен з нас зможе стати послідовником Ісуса, учнем Його, апостолом, якщо ми навчимося визнавати власні помилки і навчимося викорінювати ті звички, ті речі, які не годяться для учня Христа. Цей процес не буде простим. Він не був простим в Петра. Ми читаємо взагалі, його історія – це драма. Посміховисько, кпина, глум. Але він став апостолом. Нехай Господь цим словом нас сьогодні благословить, щоб ми вміли визнавати власні погані вчинки і власні погані звички. І щоб ми вміли формувати в собі хороші вчинки і хороші звички. Амінь.